Ви дивитесь телеканал СТС. Це проєкт «Персона». І сьогодні в нашій програмі начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Мої організаторські здібності логічно переросли в пропозицію спробувати себе на рівні більш високому. Чим займаються тепер депутати? Найцікавіше питання – бюджет. Так, дійсно, очільник військової адміністрації може власноручно свій розсуд згідно закону. Дві моделі, коли може працювати з депутатами військова адміністрація, а коли без. Ми залишаємося з депутатським корпусом. Продовжує працювати планово-бюджетна комісія. Чим ви керувалися, коли погоджувалися стати головою цієї адміністрації? На вашу думку, ви впораєтесь? Це великий виклик для мене. Чи є у військової адміністрації плани Б на випадок, якщо будуть влучання в об'єкти критичної інфраструктури? Навіть є план найгіршого варіанту, що відновлення неможливе. Хотілося б запитати про заступників. Чи є вже кандидатури? Хто готовий не заради кишені, а заради гарної історії віддати частину життя в Суми? От you are welcome. Після закінчення війни, після нашої перемоги, чи балотувались би ви на міського голову міста? Питання гаряче, розумію. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю вас. Хотілося б почати з того, що за освітою ви фізик, і понад 20 років свого життя ви присвятили науковій та педагогічній діяльності, а цьогоріч сфера ваших обов'язків кардинально змінилася. Ви потрапили на управлінську посаду, спочатку були заступником голови Сумської обласної військової адміністрації, зараз керуєте міською військовою адміністрацією. Як з наукової діяльності потрапили на управлінську посаду? Дійсно так і є. Трохи більше 22 років науково-педагогічного стажу у мене на різних посадах, в тому числі керівних, заступник завідувача кафедри, відповідальний секретар, заступник декана факультету за різними напрямами, декан факультету, то керівні посади в університеті також були протягом останніх років трохи більше 10. Причому десь з 16-го року я практикував програмування і брав участь в кількох проєктах для військових як програміст. Мені подобається займатися військовою справою, і проєкти йшли успішно, а війна мене також переорієнтувала. Використовуючи студентів, однодумців, аспірантів, викладачів і маючи практику з робототехніки, ми одним із перших в Сумах опанували дрони, скиди. Побачивши цей напрям як пріоритетний і з метою долучити інших, відкрили курси, інших вчили, допомагали іншим. Потім від звичайних дронів, до котрих звикли всі в телеграм-каналах, новинах, ми почали практикувати більш складні речі для військових. Військові самі йдуть, ДФТГ, ТРО, ДСУ йдуть з пропозиціями, з проєктами, від там автоматизований кулемет, щоб стріляв без кулеметника, якийсь дрон, котрий на колесах, а чи можемо автоматизувати гранатомет і так далі. Ми це все виконували і протягом півтора років повномасштабної війни ми в університеті сумісно із студентами, аспірантами, я їм вдячний, робили різні допоміжні проекти для військових. Це помітив новий губернатор. Він помітив успішне зростання на протязі останніх 10 років, коли я був заступником декана факультету, деканом факультету, зростання факультету. Тобто мої організаторські здібності, нахил до військової тематики, вони не прям стрибком кардинально, але логічно переросли в пропозицію спробувати себе на рівні більш високому. І так ви опинилися в Сумській обласній військовій адміністрації. Як заступник голови обласної адміністрації, так. Да.
Ось хотілося б вже плавно перейти тоді до саме ваших обов'язків, коли були заступником голови. Ви опікувались питаннями цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації. Чи можемо ми говорити про якісь результати вашої діяльності в цьому напрямку? Саме так можемо скорочувати, що нехай буде цифровізація. І дійсно 4 місяці і з певними результатами я встиг відпрацювати як заступник голови. Найголовніша задача – це була підвищення інформаційної безпеки. Про що йде мовлення? Про те, що в прикордонних районах дійсно є в Сумській області факти проникнення в інформаційний простір ФМ, ворожого ФМ і токсичного телевізійного мовлення, як цифрового, так і аналогового. Потрібно було розробити цілий план і сумісно з обласною адміністрацією, сумісно з Нацрадою радіомовлення, телебачення. Вже був в роботі проєкт з будівництва нових телевізійних веж в прикордонні, дві вежі на півночі і на півдні області. Будівництво кожен раз іде з певними там затримками, проблемами, як і звичайно нове будівництво. І це були найосновніші задачі. Це протидія ворожому ФМ і будівництво нових веж. Ви опікувалися цими питаннями? Да. Також окреме питання – це базові станції мобільних операторів, забезпечення їх автономної роботи, щоб ми вийшли на 72 години автономності мережі, щоб забезпечити фізичний захист, це співпраця разом з громадами. У нас 17 територіальних громад прикордонні і 5-кілометрова зона дуже небезпечна. І тут також співпраця з «Київстар», «Водафон» і «Лайф», як ми ремонтували, відновлювали роботу пошкоджених веж і сприяли тому, щоб на випадок блекауту у нас не було такого падіння мобільної мережі. Тобто це також задача. Якщо говорити про результати цієї діяльності, то представниця Нацради в Сумській області Лариса Якубенко нам вже розповідала про те, що одна з веж запустилася, не будемо уточнювати саме, де вона знаходиться, але вже на стадії завершення. То це можна, в принципі, вже назвати результатом. Я вам скажу, друга вежа практично готова до запуску в режимі там з генераторів, вона також запущена для тестового. Тест проведено, вона працює. Зараз там на рівні юридичного укладання договорів, тобто технічно там все вже окей і всі підстави, що можливо там з 1 грудня або там в грудні і такі запрацює, да, і це також успіх. І перейдемо тоді вже до міської військової адміністрації. Вона запрацювала в нас з 1 листопада. А чим ви керувалися, коли погоджувалися стати головою цієї адміністрації? Що вплинуло на це? Я вам скажу, що це великий виклик для мене, як для спеціаліста в організації дещо іншого. Тому не зовсім є продовження як адміністратора факультету, але є продовження як адміністратора. Розуміння основних проблем міста, як і у кожного мешканця, котрий цікавиться, що у нас там з ЖКХ, що у нас там з транспортом, з логістикою, що у нас там, як у нас розвиваються школи, медицина. Звісно, в мене було і відповідні успіхи на попередній посаді. В організаторських здібностях. Була окрема підготовка, то тепер… Вас підготували до цієї посади. Да. Відповідною підготовкою і вдивляючись в ті попередні проєкти, жоден з котрих мене не зупинив. За останні
можливо сказати так, 15 років в різних проєктах військових, нових з програмування, робототехніки, організаторських, то... Але все ж таки робота в університеті, ну, кардинально відрізняється від управління містом. На вашу думку, ви впораєтесь? Абсолютно впевнений, так. У зв'язку з веденням військової адміністрації в місті у багатьох мешканців зараз постає питання, чим займаються тепер депутати, за що відповідає виконавчий комітет, апарат міської ради, за що буде відповідати міська військова адміністрація. Можете нам розказати, які будуть ваші повноваження, які повноваження депутатського корпусу? Відповідно, є два закони, кожен з них регламентує роботу Сумської міської ради, це закон про місцеве самоврядування, і військової адміністрації, це закон про правовий режим військового стану. Також є загальні закони, починаючи від Конституції, захист, оборону і так далі, то там розписано багато чого, воно надає чимало варіантів роботи з депутатами, без депутатів. І якщо брати всю Україну, то у нас створено, здається, 184 військових адміністрацій. Саме міських. Саме міст. Це небагато населених пунктів обласного рівня. Там Київ, Херсон, Чернігів, Суми, а майже всі це районного і менше. То досвід є, і він є і позитивний, і негативний. Є і плюси, і мінуси. Ми уважно вивчаємо вже той досвід наших колег з 184 адміністрації, і в Сумах ми пробуємо сумісно з місцевим самоврядуванням, воно чисельне, тобто там великий обсяг працівників виконкому, департаментів, управлінь, котрі, в принципі, багато років працюють і мають великий досвід роботи. І модель в Сумах, вона, можна сказати, унікальна для всієї України, де відбувається співпраця невеличкої військової адміністрації, там мізерне на кількість штату, з практично повним комплектом виконкому, управлінь, департаментів. Тобто ця модель вбачає повну синхронізацію, консолідацію з місцевим самоврядуванням. І навіть там, де в законах у нас розписано, ну, найцікавіше питання – бюджет. Як працювати з бюджетом? Так, дійсно, очільник військової адміністрації може власноручно свій розсуд, згідно закону, прописано не просто розпорядник, а ефективне використання бюджетних коштів на і там пріоритети, то продовжує працювати планово-бюджетна комісія, де депутати збираються. Вони виносять найгарячіші, найзапотребованіші питання. Депутати ведуть прийом громадян, вони їх слухають, вони надають пропозиції. І це військовій адміністрації дуже полегшує роботу. Так само земельна комісія працює, комбайно працює. Всі рекомендації лягають мені як певним і фільтром, і якимсь напрямом, де найбільша потреба. Я за це щиро вдячний роботі комісії і депутатів, і вірю, що ми продовжимо в такому ж курсі. Ну, я так розумію, ви опрацьовуєте всі ці пропозиції до проєкту бюджету, але проєкт бюджету на військовій адміністрації. А до 25 грудня він має бути затвердженим? Буде. Сьогодні вже було, якщо можна говорити, перше читання. Сьогодні була планово-бюджетна комісія, і депутати вже перший раз проговорили. Це не останній раз, ще буде кілька разів, але вони працюють. Ось ви говорите, що є дві моделі, коли може працювати з депутатами військова адміністрація, а коли без. Ми залишаємося з депутатським корпусом. Я дуже на це наполягаю, так. Да.
Зрозуміла. А в 22-му році ми не були готовими до такої великої війни, а не були готовими до того, що ворог буде обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури, що ми будемо без світла, без тепла. І зараз, напередодні зими, мешканці міста турбуються саме цим питанням. А чи є у військової адміністрації плани Б на випадок, якщо будуть влучання в об'єкти критичної інфраструктури? Однозначно, плани є. Наразі я не можу розказати в деталях, але в мене вже є однозначно чіткий план на першу годину з чіткими інструкціями, кому що, куди їхати, кому телефонувати, який виступ зробити населенню. Це, якщо чесно, не план Б, там план Б1, Б2, Б3, Б4, і там варіацій може бути до 20, в залежності від фактичних руйнувань. Я зрозумію, про що ви говорите. І план буде переключений на відповідний номер, в залежності від аналізу, скільки потрібно часу на відновлення. Навіть є план найгіршого варіанту, що відновлення неможливе. Навіть є такий план. Я спокійно про це говорю. А наскільки контрольована ситуація зараз в комунальній сфері? Зараз дуже актуальне питання стосовно утримання доріг. З першим снігом ми побачили проблему. В понеділок за добу є 15 ДТП, і справді, ну, зранку їхати на роботу, ну, було дуже страшно. У мене гарний стаж водіння, в мене підготовлена машина, вже 3 тижні тому я перевзулася, але я відчувала там на проспекті Лушпина, Харківський, у мене машину просто водило по дорозі. А з чим це пов'язано? Чи є якісь графіки утримання доріг? І ось стосовно комендантської години, раніше ці роботи проводились вночі, там чистили дороги, посипали. Як це буде зараз? Вчора вночі і сьогодні вночі працюють цілодобово. Техніка працює. Техніка. Сьогодні вже відчутно, що працювала. Шлях рембут. Організаційно була затримка з видачею документів, посвідчень, проте на наші силові структури вони дуже позитивно і прям з підтримкою до цього поставилися буквально в телефонному режимі, там кілька контрольних дзвінків, так, номери, які автівки і є, це запрацювало. Знаєте, це є ж статистика така, що після літнього періоду перший заморозок кожен рік аварійність в перші дні значно вища, ніж, наприклад, у лютому чи в березні у нас відлига, все асфальт, все добре. Ну, на літньому ще перевзутися не встигли. Знову в березні заморозок. І тоді статистика менше там в рази, там в 3-4. Це звичка. Люди за літо звикли до більших швидкостей, і для них це, ну, ось така, можна сказати, в лапках забута і несподіваність. Тому ще потрібно подивитися і в себе. Щодо забезпечення. Сіль, пісок, підсипка – все є. Машини є. Шлях рембут. Дійсно, перший день випустив тільки дві автівки, вони все не встигли, тільки центральні вулиці опрацювали, не центральні ще забуксували. Це було пов'язано з переоснащенням машини, кузова, перестановити обладнання, ці крутилки, розсівалки, вони буквально вчора дороблювали. Ну, тепер ми готові. Тепер готові. А якщо ми вже перейшли до комендантської години, нещодавно її збільшили, тепер вона в нас закінчується не о 4-й, а о 5-й, і ми чули таку інформацію про те, що хочуть її збільшити із вечора, щоб вона починалася о 22-й. Чи є така інформація, чи правда це, і з чим це пов'язано? Це, чесно скажу, в мене є така ідея. Остаточно ще рішення не прийняв, раджусь з нашим силовим блоком, з правоохоронним сектором, чи дійсно є потреба, з бізнесом також, магазини, заправки, сфера має продовжувати ефективно працювати,
податки нам потрібні в бюджет, це ми розуміємо. Тут банальний калькулятор показує на освітленні міста, котре миттєво, що секунди споживає приблизно 40 кВт, то якщо порахувати в години, кіловат-години на день, кожен день плюс одна година, і за місяць 30 днів і на вартість кіловата, то калькулятор нарахував за годину протягом місяця на освітленні це 570 тисяч гривень. Економія, якщо будуть вимикати буде світло. Економія, то ми можемо збалансувати все-таки мінімальні прикраси під Новий рік зробити, не ставити штучну ялинку, а ті, що є у нас, нарядити, наприклад, біля Сантану. Як минулого року на театральній було, Фонтан Садко, там також є. То ми можемо кілька разів на Новий рік, кілька нових років прикрасити наше місто просто однією комендантською годиною за один місяць, за грудень, наприклад. І ще й зекономити. Ще й зекономити тисяч там 300, може 400, котрі витратити на підтримку Збройних сил, чи на укриття, чи на ті основні пріоритети військової адміністрації. І я оцінюю вартість такого кроку чи ні. Вже один крок зроблено зранку. Ще думаю про вечір. Але все ж таки комендантська година в нас регулюється на обласному рівні. Це ви хочете запропонувати саме так. Для міста Суми? Саме так. У перші дні війни ви приєдналися до лав тероборони. Які завдання тоді виконували? Найперше? Так. Максим Колесник телефонує, каже, а ти ж тут? Ти не виїхав? Я кажу, ні, я на Робинській. Каже, привези нам їжі. Я кажу, у вас скільки? Ну, на 20 вези. Я, добре, а де взяти? На Прокошки. Всі знають. Я от на ранок другого дня їду, мало що розуміючи, людей на вулиці немає, практично немає. У мене до сих пір ці кадри перед очима, коли проїжджаючи там всю Прокошку і до університету, куди я мав привезти, я міг не зустріти жодної людини, і все, що рухалося, бачив це як то в кіно з вестернами, це якийсь пакет вітром перекочувався через дорогу, і більше руху я не бачив. То перше завдання, окей, там я побачив 20 хлопців, вони не знали, що робити, як зв'язатися. Наступне друге завдання – рації. Як, де взяти рації? Університет підтримав, вони були там між окремими ремонтними бригадами, і їх треба було зв'язати в одну мережу, коротше, перепрошити. Хто це вміє робити? Айтішники, електронщики, перепрошиваємо ці рації. Потім все більше підходить людей, все більше зброї. Від мене пішли перші зауваження, що як правильніше і безпечніше поводитись зі зброєю, вони почали слухати, як же правильно, і почалися курси кілька разів на день, це там шикування, спортзал, навчання. То я знову повернувся до того, до чого, що гарно вмів, вчив. Потім ми ще їздили по інших локаціях, тому що було майже 90% людей, котрі тримали зброю в руках вперше. І як правильно поводитись, треба було вчити. Потім були і люди приходили, на ніч відпрошувалися, у них сім'ї, додому хочуть, і на ніч хлопців ставало менше вдвічі. І була потреба закривати блокпости, чергування тощо. Я кожну ніч зі своїми там, друзями, знайомими також на ніч я лишався. В день я їздив додому, а ніч, нічні чергування було. Хотілося б ще запитати про вашу команду. Хто до неї буде входити? Ми вже знаємо про два відділи, які є в військовій адміністрації, відділ оборони та антикорупції аудиту. Там буде штат на 19 осіб.
Але хотілося б запитати про заступників. Чи є вже кандидатури, можливо, вже погоджені кандидатури? Це нові люди чи хтось зі старої команди? Про стару команду скажу зразу однозначно, що стара команда на рівні заступників міського голови, а їх двоє плюс виконком, троє, вони продовжують працювати, бо жодне з питань чи з процесів не зупинене і все продовжує працювати. Звернення, потреби, там дороги ми сьогодні обговорили, підготовка. Вони продовжують опікуватись цими питаннями, якими опікувались. Так, так, так. Взагалі, за штатом міського голови має бути 5 плюс 1, тобто 6. Тобто там половинний некомплект. І питань багато, вони нікуди не зникли, а ще додається ті, котрі до війни не були такими гострими. Це внутрішньо переміщені особи, люди, котрі приїхали в Суми з прикордоння. Це плюс 27 тисяч. Людей зараз в нас, людей, в зараз. Обласному центрі. Так, да, так, да, так. Да. Це ветерани. Вони повертаються. Не всі відновлюються і повертаються в розташування Збройних сил, ЗСУ, бойових частин. Їм потрібно допомагати від юридичного там оформлення статусу свого до фізичного, реабілітація, робота з ними. Тому задач у нас збільшилося. Щодо моєї команди, це будуть нові люди, котрі не були раніше помічені в роботі міськради. І багато кого будуть дивувати такі люди, люди дивні. В мене, якщо коротко, то буде одне правило, що це буде людина, котра готова прийти з пустою кишенею, через якийсь час піти з такою ж самою пустою кишенею, а цей час – це буде просто гарна історія. От хто готовий не заради кишені, а заради гарної історії віддати частину життя в Суми, от you are welcome. Я вам скажу, що резюме у мене чимало є, і я думаю, до 1 грудня вже будуть перші призначення. Це саме по заступникам? По заступникам, так. І скільки їх у вас буде? Троє. І троє лишаються з попередньої команди. Ми з ними будемо продовжувати працювати, да. Які перші дії ви зробили, коли стали начальником міської військової адміністрації? От самі перші. Аналіз питань тих, що в найбільшому пріоритеті – захист і оборона. Були аналіз, чому сказати, аудит укриттів першої черги – це школи, це ті, котрі завершують будівництво чи вже збудовані. Ті, котрі спізнюються в будівництві, випадають з графіка, у нас є такі два об'єкти. Інше – це зустріч з військовими, це кілька разів 117-та бригада ЗСУ, наші сумчани, там велика кількість, більше 500, здається, наших хлопців в цій бригаді. Вони приїздять, бо на Запоріжжі вони зараз, як тільки буде заступник начальника, і я зможу на когось лишити місто на пару днів, я буду спробувати самому поїхати до цих хлопців, щоб відчути прямо від них, що чим ми можемо найпершу чергу їм допомагати. Штаб ТРО постійно, контакт у нас, і зустріч ДФТГ. Почав я з взводних ротних командирів, багато з них ще з 24.02, називаю так цей день, з тими, з котрими ми починали, товаришуємо і підтримуємо ці майже два роки. І вже в повному складі командири всіх чотирьох ДФТГ, ми вже навіть є
графік, щотижня, визначений час, ми збираємось, обговорюємо проблеми і напрацювання на 24-й рік задачі вже обговорюються. Якщо говорити про ваші політичні амбіції, після закінчення війни, після нашої перемоги, чи балотувались би ви на міського голову міста? Питання гаряче, розумію. Якби ви мене запитали 2 місяці тому, наприклад, я б сказав, ні, однозначно, не було жодних амбіцій. Але за всю мою попередню історію, за мої 25-22 плюс ще я коли був студентом, там так само і староста, і командир взвода, коли там на курси і так далі, то жодного мого переходу на іншу сходинку чи на інший напрям не було такого, щоб я лишав об'єкт свого керування чи структуру без гарно підготовленого керівника, або я не йшов. То тепер я вам скажу так, що кілька місяців тому я зовсім про це не те, що не планував, навіть не думав. А тепер я вам скажу, що питання дуже серйозне, і я його просто так не лишу. То якщо буде потреба у сумчан, я руки не покладу. Стосовно вашого оточення, як вони поставились до того, що ви погодилися обійняти цю посаду? А чи були ті, які підтримали і сказали, йди, в тебе вийде, ми тебе підтримуємо, чим зможемо? Чи навпаки відмовляли близькі, рідні, родина, друзі? Як вони віднеслись до цього? Родина, ну, дружина, вона нічого не говорила не за, не проти, а уважно спостерігала. Спочатку вона спостерігала дуже напружено, а тепер вона більш спокійно спостерігає. А я вам передам коментар точки. Вона вчиться в школі, і вчителька в новинах 1 листопада побачила призначення. Підізвала її, говорить, це не жарт, серйозно? Вона каже, напевно так. Вона каже, ну тепер ви папу вдома не побачите. І автоматично точка говорить, та ми його раніше також не бачили. А зараз все ж таки бачить чи ні? Перший місяць ні. Вихідних також, чесно скажу, немає. Ну це так і треба робити. Поки не запустяться всі процеси, поки у мене не буде заступників, працюючих тих двох відділів, от після запуску всіх процесів можу дозволити собі інколи на роботу не ходити, поки неділя також я там. І все ж таки, коли з'явиться цей вільний час, як ви любите проводити цей час з родиною? Ну, раніше ми багато подорожували, тому що подорожі – це нові ідеї, думки, побачити щось десь, зрозуміти і тим самим зробити кращим себе, привезти додому, до рідної оселі чи тепер до міста Суми щось нове – це дуже правильно. А якщо ну, не кожен час подорожуєш, то дуже важливий саморозвиток. От коли в мене вже були налагоджені всі процеси, чи то на кафедрі, чи то на факультеті, то я обов'язково пару годин на день приділяв вивченню, чого нового відбувається в світі. Моделі нові, підходи. І це приводило до того, що я потім дещо використовував, і ті підрозділи, котрі я очолював, вони також зростали. Тепер, це гарна практика. Тепер, мабуть, якщо ви будете подорожувати, ви будете вже не як туристи, а як людина, яка підглядає за іншими містами, щоб щось запозичити до нас. Так, це обов'язково, так. Ну, після війни нашої перемоги, це у мене такий план, да, є. А після перемоги такі плани у багатьох українців почати подорожувати красивими містами України. Чи є у вас такі, скажімо, топ-3 локації, куди ви поїдете після перемоги саме в Україні? Північ України – це Полісся, Чернігівщина, Київщина, Житомирщина, до Шацькі озера, там Луцьк.
Ось саме б там би ви хотіли б, да, провести час після перемоги? На півдні я багато був. Зрозуміло, дякую. А сподіваємось на нашу скорішу перемогу, щоб ми всі могли подорожувати нашою красивою Україною. А вам бажаємо натхнення та сили, і тоді все вийде у нас, у вас. Вірю в Суми, в мешканців. Дякую вам. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це проєкт «Персона». Залишайтеся з СТС, попереду ще багато цікавого.